У центрі Луцька викрили підпільний заклад, який працював під виглядом клубу спортивного покеру. Таку інформацію повідомляє прес-служба обласного управління поліції. У приміщенні грального закладу знаходилися бармени, адміністратори та інші працівники, які забезпечували процес гри у покер. Також безпосередньо за покерними столами перебували особи, які грали у азартну гру та робили грошові ставки. Усього у залі знаходилося понад 40 осіб. Поліцейські вилучили готівку, фішки різного номіналу, 8 столів для гри, флеш-носії, боргові записки, чорнові записи із зазначенням імен гравців та сум грошових коштів, які свідчили про проведену гру у покер. Орієнтовна вартість вилученого майна становить понад 1,5 мільйона гривень. Вирішується питання щодо накладення арешту на вилучене та проведення експертного дослідження. Триває слідство.